Сноуборд є одним із пріоритетних різновидів спорту у Тернополі. Марта Сенуруб, вихованка спортивної школи «Екстрім», займається цим спортом уже 9 років. Сьогодні, відповідно, маємо змагання, де ми будемо показувати нашу першість, взагалі нашої спортивної школи. Та я загалом враження прекрасні, трішки переживаю, тому що це старт і хочеться показати хороші результати. А загалом настрій хороший. Вікторія Приймак у спорті уже 6 років. До слова, нещодавно дівчина повернулася із всеукраїнських змагань з лижного фрістайлу, який проходив у Буковелі, де завоювала 2 золоті медалі. Наразі спортсменка готується до чемпіонату України. Мені це дуже подобається. Їздила я в Буковель недавно, в 20-х числах, і зайняла я 2 перших місця серед молодших. Мені це дуже подобається цим займатися, і я не збираюся як-то покидати його. На щастя, цього року є усі умови для стабільних тренувань. Відтак вихованці школи «Екстрім» активно вивчають усі секрети спортивного ремесла. У сноуборді на результат впливає як фізична, так і психологічна підготовка спортсмена. Власне, як частіше діти виходять на старти, тим вони впевненіше виступають. Діти готові, діти їдуть гарно, виступають, показують свої хороші результати. Готувалися давно, вони чекали цього, вони до цього готувалися. І наскільки я бачу так попередньо, що непогано в них і часи показують. Ці змагання проходять за підтримки управління спорту міської ради та Федерації лижного спорту Тернопільської області. Цей чемпіонат, на якому буде визначатися подальша збірна області, і хто буде далі брати участь у наступних змаганнях в всеукраїнських та чемпіонаті України, як і по сноуборду, так і по лижному фрістайлу, які будуть відбуватися у найближчий час. Це всі наші дітки, які займаються у нашій школі, які тренуються, щоденно проходять на тренування. Тренуємося ми як і літком, так і осінню в залах. У нас є фізпідготовка і силова підготовка, акробатична підготовка. Як ви бачили, хлопці виконували акробатичні трюки з трамплінів. За словами організаторів, усі виступили на високому рівні, а перемогу у різних вікових категоріях здобули Ніна Ящук, Алевтина Репнінська, Анастасія Мандибур, Володимир Мамчур, Артур Мидлик та Арсен Марчук, Вікторія Приймак, Юлія Брудко, Олена Мигаль, Сергій Приймак, Юрій Романів та Дмитро Перець.